Я Іванка, це мій клас. Всіх запрошую до нас, до гурту веселих, непосидівчих та допитливих хлопчиків і дівчаток. Як я і обіцяла у попередній передачі, сьогодні Іваншин клас буде пізнавальним. І нині я розповім вам про рослинку, яка дала назву першому місяцю осені. Вересок, верест, вереск, вересінь, підбрусничник, багно, горобинна гречуха. Все це назви однієї рослини, про яку я і розповім сьогодні. Зазвичай ми називаємо її верес звичайний або просто верес. Верес звичайний – вічно-зелений низькорослий чагарник родини вересових і єдиний її представник. Рослина може досягти метра заввишки. Дрібненькі квіти об'єднуються у гроноподібні суцвіття і виглядають дуже гарно. Відтінки вересових квітів варіюються від ніжно-білого до пурпурово-фіолетового. Зацвітає верес у серпні і продовжує цвісти аж до жовтня. І, до речі, саме тому, що рослина цвіте на початку осені, один із місяців в українській мові назвали на честь вересу – вересень. Верес – рослина невибаглива, тому однаково добре росте і на скелястих пагорбах та гірських масивах, і на рівнинах, у соснових лісах, і на торфових болотах. Вересові зарості називають верещатником, вересовим пустищем. Поширений верес на території Європи, Північної Африки, Гренландії, Атлантичного узбережжя, Північної Америки, Східного та Західного Сибіру. З європейських країн лише Італія не може похвалитися вересовим килимом. Верес звичайний відомий своїми лікарськими властивостями. Настої з вересу використовують при лікуванні запальних процесів. Смачний вересовий мед буде чудовим засобом проти застуди. Також дуже корисними є чаї, настої та сиропи із квітів вересу. Компрес із вересового настою допоможе заспокоїти подразнення шкіри і сприятиме швидкому загоєнню ран. В кулінарії використовують вересовий мед. Зазвичай у нас надають перевагу іншим видам меду, оскільки вересовий має дещо гіркуватий смак. Проте в європейських країнах, скажімо, у Франції, мед із вересу є справжнім делікатесом. Також із вересових квітів та меду готують смачні напої, чаї, сиропи. Як приємно у дощову осінню пору загорнутись у теплий картатий пледик. А чи знаєте ви, що виникли такі пледи у Шотландії і фарбували їх барвником, що виготовляли із листя вересу? Також цим барвником фарбували тканину, з якої шили традиційний шотландський одяг. І до сьогодні верес посідає почесне місце у шотландській культурі. Ця квітка навіть прикрашає герб одного із шотландських кланів. Судья оценивает работу ног, чувство ритма и общее впечатление. Грунт, де росте верес, використовують у садівництві як добриво, оскільки він збагачений різними мінералами і поживними речовинами. В літературі теж є згадки про цю запашну рослину. Скажімо, в 1880 році світ побачила чудова балада відомого шотландського письменника Стівенсона «Вересовий мед». Легенда розповідає про батька і сина, які понад усе прагнули зберегти таємницю рецепту вересового меду. Прекрасний
Цей твір був написаний на основі легенд і переказів 15 століття. Завдяки своєму чарівному цвітінню, сильному запаху і, звісно ж, цілющим властивостям, вереш часто називали подарунком богів. Існує безліч легенд, які засвідчують шанобливе ставлення до цієї рослини. Шотландські легенди розповідають, що у вересових пустищах проживав чарівний маленький народ – ельфи. Вони танцювали на вересових заростях і готували мед. Вважалося, що цей напій надавав божественну силу тому, хто його вип'є. Також у Шотландії був справжній культ вересу. Ця рослина присвячувалася сонцю і місяцю. Наші предки-слов'яни також готували з вересу мед і використовували його з лікувальною метою. Давні індоєвропейці присвячували напій із вересового меду богам і вірили в його магічні властивості. Знаходимо згадку про верес і в індійській міфології. Там він відомий під величною назвою «Дерево життя». От такий незвичайний верес, звичайний. Ти наробив, шибенику котячий, Пікассо хвостатий. Це ж трипільська культура, дерево роду, а в ньому сварга, оберіг. Мурняв, такі в Україні на глечиках малювали. Ось фрагмент, в селі Легедзиному знайшов, на розкопках. Поїхали. 5000 років тому, де зараз село Легедзине розкинулось, жили собі люди, землю урали, хліб ростили, пісні співали і любили вірно. Молодий гончар для своєї дівчини виліпив прекрасного глечика. А вона намалювала на ньому сваргу, знак сонця. Мняв! І розливалася їх любов, і розквітав край людський зерном, красою, і став чарівний глечик оберегом для людей всього села. І хліб у них родився, і скот у них плодився, і весь рід людський нічим не журився. Не так швидко казка мовиться, як літа біжать. Забули люди з часом шанувати оберега свого. По весіллях, гулянках один перед одним хизувалися ним. Один у одного відбирали і смикали, і мняв! Розбили глечика чарівного. І прийшли вороги люті, і здавалося, кінець селу настав. І кинулися люди по черепочку збирати чарівний глечик. І згадали своє минуле, свою силу і гордість роду свого. Мяу, ліки минають, а село Легедзине і досі процвітає. Про легедзинську балетну школу чули? Як там танцюють? А кіностудія, уявляєте, своє кіно знімають. І музей трипільської культури побудували. Це тобі не мурняв. Добрий день. Ну, нарешті, бігом. О, у нас тут для музею черепочок. О, так це... О, мамо, а це що? Доцю, не чіпай. Ось він. Як тут і був? Ой, мамо, тут біля, я ж казав. Мурняво, як ви тут їздите? Із язика трусив. Шеф, скільки з нас? Безкоштовно, сьогодні свято! Львівська інтелігенція! Що це за то? Українське, із тризубом, ламборджині. Ой, торба в машині лишилася. Там моя ковбаса, перепрошую, мурняв! Капець! А шляк би тебе трапив, шерепане фурна! Thank you.
панове, у нас сьогодні день міста. Гратулюю. Дякую. Прокидаємося, як я вас люблю. Ку-ку, лірнику. Пане, ось ваш наплечник.